потихеньку переходила боротьба в центр поля. Ну і вже Фієста трішки оговтаж після стартових хвилин вже починає знаходити місце для своїх комбінацій. Зараз забігання в Дініса і забиває у нас шостий номер Дмитро Жиков. Чудово зразу в один дот. Тихенько переходила боротьба в центр поля. Ну і вже Фієста трішки оговтаж після стартових хвилин вже починає знаходити. Бігає Папенко, Пархоменко проходить центром. Іде передача на Жикол. Жикол намагається на щось піду. Пробуває Жикол і забиває. Жикол в кудворі. Безсилий був Голубей. Намагається обіграти на Горного. Бігає Папенко, Пархоменко проходить центром. Іде передача. І жовта картка буде для Сухоцького, безперечно. Завномисне порушення правил від Олега. Змушений був фолити Сухоцький, розумів, що право переводить. Там нікого немає, крім гравця Ігніса. І тепер вже лівим фланом Ігніс розпочинає атаку Сердюк, дає передачу перед забігання Жикова. Жиков на Сердюка. Сердюк просив на передачі і забиває. Прекрасна комбінація від Ігніса. І рахунок у матчі сам переводить. Але там нікого немає, крім гравця Ігніса. І тепер вже лівим флангом Ігніс розпочинає атаку. Сердюк віддає передачу перед на забігання Жикова. Забитими голами, і це є комфортний відрив для того, щоб проводити подальший матч. Удар з дальньої відстані і забиває прекрасний гол у нас Блищик. Микола Блищик із-за меж карного була майданчика від забитими голами, і це є комфортний відрив для того, щоб проводити подальший матч. Жиков налаштовує м'яч під удар партнеру. І в положенні поза грою знаходився гравець. І втрачає Максим. Ну, сьогодні, можна так сказати, майже кожну з гравців не впізнати. І забиває в нас Куратов, але він забиває з положення поза грою, тому рахунок храму допрацьовує на захисті, не дає можливість йому обіграти. Удар Храпача з дальньої відстані. Жикол навішує, є можливість пробивати і забиває. Все ж таки курйозно, але вдається забити гравцеві Ігніс. Голубей не зумів відбити удар. Жикол навішує, є можливість пробивати і забивати. Пробиває і в
в хрестовину влучає у нас. Дев'ятий номер від команди Фієста, це був Помазанов. Точна атака в другому таймі від команди Фієста також не знаходить логічного завершення. Пробиває вже по воротах з дальньої відстані Марченко, вже намагається вже просто насолоджуватись грою, намагається закинути. Перехоплення від Ігнісі, ну і у Скуратова є можливість відзначити в цьому поєдинку. Пробиває і забиває Скуратов після передачі, все ж таки від Адамовича. Перехоплення від Ігнісі, ну і у Скуратова є можливість відзначити в цьому поєдинку. Забиває все ж таки Ігніс, все ж таки забиває у нас Скуратов, дає. Передачі. Пробиває Прокопенко і примісінько до рук слабкий. Напевно, єдиний гравець це все ж таки голкіпер команди Фієста, який намагається все ж таки зменшити. Який прекрасний гол забиває Скуратов в дальній відстані від стійки. Напевно, єдиний гравець це все ж таки голкіпер команди Фієста. Все, матч завершено, 8-0.